Вітання всім, хто давно з мілітарним, і тим, хто тут вперше. Я Катерина Супрун. Сьогодні 24 квітня, і мілітарний доповідає про атаку водних безпілотників на Севастополь. Зранку з'явилися фото та відео вибухів у Стрілецькій бухті міста. Так званий губернатор Севастополя Михайло Розважаєв повідомив, що атака водних дронів почалася у 3:30 ночі. За його словами, один безпілотник зупинили сили протипідводної диверсійної оборони, а інший вибухнув сам. Згодом російські ЗМІ повідомили, що внаслідок вибуху у 4 житлових будинках пошкоджено вікна. Також у Севастополі зупинили морський пасажирський транспорт. Незалежний дослідник HIS Sutton опублікував матеріал для Naval News, де розповів, що росіяни облаштували 6 ліній оборони в районі Севастополя для захисту інфраструктури. На супутникових знімках фото Севастопольської бухти, яка захищена сітками та бонами. І це на додаток до патрульних катерів, вертольотів, бойових дельфінів і вогневих точок. Зазначають, що на початку повномасштабного вторгнення Росія не сприймала серйозно ймовірність атаки на військову інфраструктуру в районі окупованого Севастополя. Та все змінилося 29 жовтня 2022 року, коли зграя морських дронів напала на кораблі Чорноморського флоту в Севастополі. Тоді, за даними Міністерства оборони Росії, до атаки було залучено 9 безпілотних літальних апаратів та 7 автономних морських безпілотників. Було атаковано фрегат «Адмірал Макаров» та тральщик «Іван Голубець». На опублікованому відео також видно, що російські сили намагаються атакувати дрони з катерів та вертольотів. Україна тоді ніяк не прокоментувала атаку. Росія звинуватила Велику Британію. Вже 11 листопада 2022 року Володимир Зеленський оголосив, що Україна створює флот морських безпілотників. За даними Naval News, тоді Росія почала розбудовувати захисні споруди навколо Севастопольської бухти та в інших місцях. Оцінити рівень захисту цієї інфраструктури неможливо. Російський Чорноморський флот, ймовірно, використовує Севастопольську, Південну, Карантину та Стрілецькі бухти для своїх військових кораблів. Все це – потенційні цілі для морських ударних безпілотників. Рівень якості атак та завданих збитків оцінити неможливо, оскільки відсутня будь-яка об'єктивна інформація. Разом з тим, попередня атака дронів на інфраструктуру військову Севастополя відбулася 22 березня цього року. Тоді російська окупаційна влада повідомила про знищення 3 об'єктів, які атакували Севастопольську бухту. Від вибухів було пошкоджено дом Москви, який розташований на вході у Південну бухту. Чи це сталося внаслідок вибуху дрона десь поруч, чи через дії берегової оборони окупантів – невідомо. Разом з тим, на одному з опублікованих відео після атаки зафіксовано, як один з морських безпілотників ймовірно врізається в бонове загородження та вибухає. Два інших змогли проскочити перешкоду. Атаки водних безпілотників не відбувалися в зимовий період, але речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк натякнула, що з потеплінням все може змінитися. В Криму буде ще багато чого цікавого. Зрештою, завжди, як тільки відбувалося потепління, щось цікаве в них ставалося там. І ми вже анонсували, що цього року курортний сезон переіменовано офіційно в бавовняний, тому початок є, продовжимо. Інше питання, які саме безпілотники використовує Україна. Ми вже розповідали про водні морські дрони, відео ви можете подивитися тут. А 22 березня, коли з'явилося нове відео атаки на Севастополь, Сергій Стерненко та Ігор Лаченков показали нову версію українського морського дрона. Зовні вони відрізняються від попередньої. На них не видно жодних приладів чи деталей. Тож, чи це доопрацьована версія попередніх, чи повністю нова, сказати складно. Та оскільки цього разу було атаковано Стрілецьку бухту, українські сили шукають нові способи завдати удару Чорноморському флоту окупантів. Також Україна не відмовляється від амбітної мети мати флот морських безпілотників. Тож, російським силам, які осіли в Севастополі, не буде спокійно, поки вони не підуть з українського Криму і з українського Севастополя. Підписуйтесь на Мілітарний, дивіться наше відео, побачимось в наступних!